Оці бої в районі залізниці. Чи є просування за залізницю для росіян більш легким, ніж було до цього? Чи на чому ґрунтується їх такий оптимізм? Те, що я знаю географію самого Бахмута ще з 2014 року, можу сказати наступне. Бахмут розділений на такі три великі частини. Саме місто по кількості населення там до війни в 2014 році, до війни в 2022 році. І одна частина, найсхідніша частина, це умовно таки кажучи приватний сектор, це східна частина річки Бахмутка, це там якісь промислові споруди, ангари, складські приміщення. Але в основному це приватні сектори і там садибна забудова. Далі між самою річкою Бахмуткою і залізнодорожною лінією йде старе місто. Тобто місто, яке там було збудовано, починаючи з 18 століття, розвивалося, і там старовинна архітектура, і от ті кадри, які ви зараз показуєте, дійсно, це от старе місто з будівлями, які більше 100 років, більше там 150 років, було повністю зруйновано пожежами, авіабомбами, урсами, урками, РСЗО, танками. І, в принципі, тактика, яку застосовує ворог в місті, давно відома нам ще батальйону «Свободи», ще з часів боїв за Рубіжне, за Сєвєродонецьк, коли просто наживкою, скажімо так, ідуть групи дешевого там варішек, малоекіпірованих, вони насправді самі не знають, куди йдуть, і у них задача одна – стати приманкою, виявити наші вогневі точки, і по цим точкам уже потім наступну добу починає довбити вся артилерія, яка є окупанта. І третя частина міста – це західніше залізної дороги. Вона західніше, історично розділяє залізнодорожнє полотно. Це там основна така до війни густо населена територія, там де хрущівки, там де високоповерхова забудова, там де і колишня військова частина, і основні, скажімо так, центр міського життя. Вона зараз під контролем сил оборони, вона зараз обороняється, і ворогу дійсно для того, щоб зайти в саме таке найбільш густонаселене, там, де більша частина населення проживала до війни, їм треба штурмувати саме, ну, саме залізнодорожню лінію і вокзал. Тому і точаться бої. І українська армія справляється зі своєю задачею, наносить максимально можливі втрати ворогу при його м'ясних штурмах. Ну, тобто, я так розумію, що насправді цю забудову буде ще важче штурмувати, ніж той приватний сектор, в якому точилися бої довгий час, от буквально трохи не кілька місяців. Дійсно, все залежить від того, яку кількість дешевого м'яса вони можуть ще зібрати, скільки у них там резервів лишилося, яких вони планували використати для широкомасштабного наступу на Україну, на Київ, яким вони лякали, знаєте, оцей весняний зимовий наступ новий, 500 тисяч мобілізованих ванюшек і так далі. Все залежить від цього і залежить від того, які вони резерви боєприпасів на якихось логістичних складах накопичили, тому що насправді бої точаться за кожну будівлю. Кожна будівля там по декілька разів приходить з рук в руки, і поки вона там не буде зруйнована вщент, поки з будівлі не залишиться там не те, що цілої будівлі, а жодної цілої цеглини. І як тільки от, власне, була повністю зруйнована, вони переходять до штурму наступної будівлі, наступної вулиці, наступного кварталу, перехрестя тощо. І наскільки їм буде важче, очевидно, що буде важко. Їм важко зараз штурмувати, перейти через залізнодорожнє полотно. Їм важко там даються спроби штурму, і вони несуть надзвичайно великі втрати. Те, що наші побратими, в тому числі наші побратими 4-ї бригади Рубіж, розказують, то на самому Бахмутському напрямку ворог несе величезні втрати, і важко їм дається спроби просуватися. І те, що хотів теж зазначити, насправді це не є там, знаєте, така українською армією сил оборони, просто тримаємо оборону і не пробуємо контратакувати, не пробуємо навпаки відбивати наші позиції. І на інших напрямках, уже там котрий, ну, декілька місяців, навпаки, сили оборони
демонструють про те, що можуть все ж таки відбувати деякі позиції, які орки захопили там декілька місяців назад. Ну, я так розумію, що у вас не дуже багато часу, то я тоді зразу ще одне вас запитаю. Скажіть, чи застосовують зараз росіяни якусь нову якусь техніку, чи застосовують щось таке саме в технічному плані, чого вони раніше не застосовували? Тому що, зрозуміло, якщо завдання таке прямо от щось показати, ну, то ми можемо від них чекати таких якихось дій. У мене, зрозумієте правильно, що зараз, знову ж таки, після декількох виснажливих місяців боїв під Бахмутом, наш підрозділ знаходиться на ротації, на підготовці. До речі, хотів би запросити добровольців до єдиного товариства добровольців. І відповідаючи на ваше запитання, то те, що ми бачили, навпаки, техніка росіян старіше. Я був шокований, коли там наші побратими розвідники повідомили, що вони почали використовувати техніку, там, які 50-60 років, артилерійські тягачі, які були давно списані, якісь там північні. Тобто ту техніку, яку вони починають використовувати, чесно кажучи, шокує. Але вся тактика, з якою вони використовують свою зброю, це тактика масовості, великої кількості боєприпасів, накривання квадратами. Тому, на жаль, навіть стара техніка, вона стріляє, навіть старі боєприпаси, вони мають порох, вони мають вибухівку, і ними стріляють. І, на жаль, це приносить руйнування мирним містам, мирним селищам України. А що кажуть, яке враження, чи це от застосування авіаційних оцих бомб, чи це щось таке, воно відчутне щось, збільшення, чи це не дуже так виглядає? Не можу точно трактувати, казати тим, чим того, що я зараз не знаю, що відбувається, власне, в Бахмуті під Бахмутом. Єдине, що те, що нам доводилось переживати в багатьох місцях, де наш підрозділ воював, це, повторюсь, і Рубіжний, і Ірпінь, і Сєвєродонецьк, і під Горлівкою, і під Бахмутом, то в будь-якому випадку, на жаль, будь-яка авіабомба – це доволі така відчутна вибуховий пристрій, від якого наноситься величезне враження, лишає величезну воронку або зносить там доволі там цілі поверхи будівель. Тому дуже насправді руйнівна зброя.